Цей пляж називають Циганкою. Він по вулиці Білецькій у Тернополі. О 12-й годині тут ми зустріли 10 людей. Серед них – тернополянин Артур. Та так ніби озеро більш-менш таке без ям, нема такого щось небезпечне. Ну, ями є час від часу, отам є такі ями, попадаються. Але взагалі то озеро таке безпечне, якщо нормально плавати по правилах, скажімо так. О, хто вміє плавати, то може плисти далеко, а хто не вміє, то біля берега, то нормально, берег нормальний, от тут безпечно. Я думаю, що тут безпечно. У Тернополі розпочався пляжний сезон з 1 червня. Сьогодні на Циганці працюють двоє рятувальників. Шановні відпочивальники, велике прохання запливати за буйки, не чіплятися на них. Вони тут розміщені не для цього. Роман Собчук, який відповідає за безпеку відпочивальників, розповідає, купатися можна лише у тому місці, яке обгороджене буйками і сіткою. Ну, бувають випадки, коли люди запливають, ми їх попереджаємо, просимо не запливати, вони з розумінням відносяться і повертаються. В межі буйків. Не грати в різні небезпечні ігри, не стрибати, не пірнати за буйками, не штовхатися, не залазити в воду в різних під стані алкогольного сп'яніння, наркотичного. Бо якби тут дозволили купання, буйки поставили, а пише, що заборонено. І люди питаються нас, чи тут можна купати, чи не можна. Ми кажемо, ну можна, вже не зважайте на цю табличку. Але... Циганку обслуговує комунальне підприємство «Об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя». Ми в кінці квітня задіювали рятувальну водолазну службу, вони обстежували дно, тобто склали відповідні документи, які стосуються власне дна, тобто вони там вилучили різні предмети, тобто там бутилки, отакі речі. Також склали паспорт акваторії. Тишно за боями, там в 2-3 метрах там вже є більша глибина, яка є, ну, скажімо так, небезпечною для купання. Тут варто зробити пішок. Пісок, ну, це вимагає певні кошти, тобто тут знову ж таки є бюрократичні моменти, які тягнуться, і, ну, щоб зробити все по закону, воно трошки затягнеться в часі. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини.